Зима на Закарпатті розпочалась не лише на календарі. Починаючи з неділі, по всій території області падав сніг та мокрий сніг, що у свою чергу паралізувало інфраструктуру краю і в першу чергу автошляхи. Так, надвечір неділі було призупинено рух на трасі міжнародного значення Київ-Чоп для того, аби дорожники мали змогу розчистити шлях від снігу. Така ж ситуація спостерігалась і по інших автошляхах на гірських перевалах краю. Залучались до допомоги водіям вантажівок і рятувальників. Вони відбуксирували протягом вчорашньої ночі 23 транспортні засоби. Також поблизу населеного пункту Верхня Грабівниця Воловецького району водій мікроавтобусу з пасажирами в салоні не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. На щастя, від інциденту ніхто із людей не постраждав. Негода ж завдала незручностей і за межами автошляхів. Різка зміна погодних умов спричинена холодним скандинавським циклоном, розповідають синоптики. І констатують, спостерігатиметься він на території області ще декілька днів, після чого відійде на північ. Зокрема, до четверга, 7 грудня, погода не надто зміниться і слід очікувати чергової порції снігу. Ті опади не припиняться, а просто перейдуть з сильних до помірних та слабких. На найближчі 3 доби ми очікуємо слабкі та подекуди помірні опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, на більшій частині території області. Щодо температурного режиму повітря, то від сьогодні і до 7 грудня включно, нічні температури повітря ми очікуємо по області в межах від 0 до 5 градусів морозу. На високогір'ї подекуди буде навіть до 10 градусів морозу. Денні температури повітря за ці 3 доби очікуємо в діапазоні від 3 тепла до 2 морозу. В горах подекуди до 8 градусів морозу. Тож рятувальники закликають краян в найближчі дні по можливості обмежити подорожі, аби убезпечити себе від надзвичайних ситуацій та дати можливість дорожнім службам розчистити автошляхи.